Команди зараз готуються вийти на поле. Розпочинається зараз матч між командами Вікторія 2 і Крила Донбасу. Вікторія у білій формі, біло-чорній. І Крила Донбасу у фіолетово-чорній формі. Можемо познайомитися поки що зі складами команд. У складі команд повернемося трошки пізніше. Пробиває зараз Банніков, завершує його прострільну передачу партнер по команді. І Крила Донбасу відкривають рахунок у цьому матчі. На другій хвилині першого тайму Крила Донбасу виривається зараз вперед. Вже. Ми будемо споглядати за матчем, що буде відбуватися далі. Крила Донбасу продовжують свою атаку. Пробуває 21-й номер. М'яч пролітає біля стійки воріт. Давайте познайомимося зі складами команд. Крила Донбасу. Третій номер Банніков Олександр. Перший номер Беднюк Віктор. Дев'ятий номер Граб Віталій. Граб Владислав. Восьмий номер. Четвертий номер Демченко Володимир. Восьмий Колесніченко Іван. Чотирнадцятий Крушельницький Кирило. П'ятий Мельник Павло. 21-й Мозговий Ігор. Десятий Назаров Микола. Шостий Яланський Олександр. З таким складом Крила Донбасу зараз на цьому матчі. Бачимо зараз у стартовому складі вийшов Банніков. 21-й номер Мозговий. Бачимо зараз Мельник поруч, підключається до атаки. Що ж, Вікторія. Вікторія 2. Наразі представлено наступними гравцями. 23-й номер Аркавенко Владислав, 24-й Дудар Олександр, Карапетян Ніко 20-й номер, 8-й номер Карпенко Захар, 56-й номер
Моргун Роман, перший номер Решетняк Кирило, 77-й Ядгарі Валіт і Кірпань Микита, 16-й номер. В такому складі сьогодні Вікторія 2 підготувалася до матчу. Зараз Кирило Донбасу з м'ячем. Мозговий намагався пробивати по воротах. Вікторія 2 зараз з м'ячем. Дудар на Кірпаня. Останній, небезпечно. Але Ядгарі отримує ще по нозі і арбітр призупиняє. Дає штрафний. Дудар. Бореться за м'яч. Заставляє фолити проти себе суперників. Вже 4 фоли у команди Крила Донбасу. По свистку зараз будуть здійснювати цей штрафний удар. Команда Вікторія 2. Пробивають. М'яч пролітає між ногами гравців. І добре встигає зреагувати Беднюк. Відбиває цей удар. Зараз Дудар. Переданий на Гаркавенко. Кірпань. Банніков рятує ситуацію. Зараз непогано розіграли Крила Донбасу. Вирішує пробивати здалеку вже 7-й номер. Не йде далі. Кірпань. Передає на лівий фланг. Кірпань проходить вперед, отримує м'яч. Втрачає його, але одразу намагається скоригувати ситуацію. Ну, як ми бачимо, зберіг м'яч для своєї команди. І знову Вікторія 2 з м'ячем. Зараз Дудар на Кірпаня передає. Той намагається прострілити воротарський майданчик. Там був Карапетян. М'яч не доходить. Не встигає зараз гравець Кирил Донбасу, втрачає м'яч. Вікторія 2 з м'ячем, розвиває свою атаку від воріт. Одразу знаходить попереду Кірпаня. Намагався зараз Моргун пробити, але зрізається м'яч. Не вдається завершити йому удар. Кірпань в центрі. Штрафний удар. Банніков Олександр біля м'яча. По свистку зараз будуть пробивати. У стінці два гравці Вікторії 2. Подивимося, буде розіграш чи будуть бити по воротах. Розігрують. Вертається м'яч до Баннікова. 10-й номер Назаров був з м'ячем. Зараз знов Назаров. Шукає варіант пробити. Пробиває м'яч, пролітає буквально біля самої стійки. Не влучає у дев'яточку. Але удар був дуже добрий, непогано було. Бокової крила Донбасу. Повертають назад. Мельник.
Банніков шукає свого партнера на лівому фланзі, проходить далі. Чудово скидає восьмий номер на Кірпаня, зараз Дудар, знову Кірпань. Не вдається пробити. Захищаються крила Донбасу. Розуміють, що в них є зараз перевага в один м'яч, але вона незначна поки що. Її треба збільшувати. Ну а Вікторія 2 намагається всіма силами зараз атакувати, дожимати свого суперника, щоб змінити рахунок. І зараз ми бачимо на табло на свою користь. Вікторія з м'ячем залишається. Кірпань здалеку намагається пробити. Летить вище воріт. І Беднюк. Беднюк розігрував м'яч від воріт. Зараз крила Донбасу проходять вперед. Бачимо 10-й номер. Підтримка інших гравців. От зараз зіткнення між гравцями. Пауза в грі. На паркеті гравець крила Донбасу. Чекаємо, яка ситуація буде, чи зможе продовжувати гру. Йде на заміну. Все ж таки треба перепочити. Не може одразу продовжувати гру. Вікторія 2. Чудова прострільна передача на восьмого номера. Чудова можливість була зараз у Карпенко, але голкіпер йшов на випередження, зустрічав одразу гравця, не давав йому розгорнутися і пробити. Забиває Вікторія м'яч у ворота суперника. Пропускають цей м'яч. Крила Донбасу. Рахунок стає 1-1. Доводиться тепер вже і їм розігрувати м'яч з центра поля. Десятий номер крила Донбасу. Зараз Банніков, Назаров попереду крил Донбасу, одразу зустрічають суперників. До них доєднується сьомий номер. Банніков з м'ячем. Аркавенко пробиває удар. М'яч летить повз ворота. Банніков закидає наперед. Влучає в обличчя гравцю. Нелегко зараз Аркавенко, напевно, утримує м'ячем вухо, тримається за нього, але залишається на полі. Знову Банніков з
закидав на партнерів. Не пройшла ця передача. Забирає Карпенко м'яч. Зараз Вікторія. Розвиває свою атаку. Чудова прострільна передача від Баннікова. Не встигає Назаров замкнути її. Що ж, споглядаємо за цікавим поєдинком. Обидві команди намагаються вирвати перемогу в цьому матчі. Давайте на пару хвилин зупинимося на турнірній таблиці. Зараз Вікторія 2 в першій лізі займає третю сходинку. В неї в активі 12 очок. Крила Донбасу займають 9-ту сходинку і в них в активі лише наразі 3 очки. Поки що крила Донбасу знаходяться в нижній частині таблиці. Але наразі показують дуже хороший рівень гри із фактично однією з лідерів команд турнірної таблиці. Ми бачимо напружений двобій на полі. І на рахунку ми бачимо 1-1. Баніков грає зараз корпусом, віджимає суперника, не дає йому пройти. Вийти один на один з голкіпером. Назаров на Баннікова. Зберігають м'яч. Хоча ледве його зараз не втратили. Шукає Банніков на кого передати далі. Підключається Назаров. Пробиває. М'яч виходить за межі. Чотири хвилини ігрового часу залишається у першому таймі до завершення. Моргун на Дударя, Кірпань. П'ять фолів вже назбирала команда «Крила Донбасу». Небезпечно їм фолити надалі. Намагалися зараз розіграти в стіночку крила Донбасу, але втрачають м'яч. Мають небезпечну контратаку. Дудар незадоволений, що дуже повільно підключалися зараз його партнери по команді до атаки. Не змушений був сам розрулювати цю ситуацію. Знову Дудар з м'ячем, скидає на Кірпань в центр. Блокують удари зараз крила Донбасу. І заставляють суперника помилитися і втратити м'яч. Аут. Буде вводити з бокової зараз Вікторія 2. Карпенко біля м'яча. Карпенко на Кірпаня. Кірпань одразу підключається до гри. Маркун на правому фланзі пробивав зараз поворотом. На місці голкіпер. Команда «Крил Донбасу» рятує ситуацію, робить чудовий сейв. Вікторія 2 з м'ячем. Розіграли м'яч з бокової. Небезпечний рикошет.
П'ятий номер зараз крил Донбасу, мав чудову можливість, вихід один на один. Мельник не замкнув цю гольову ситуацію. Величке зіткнення. Крила Донбасу з м'ячем з бокової. Одразу у штрафний майданчик. Намагалися скоригувати м'яч у ворота, але м'яч йде від Вікторії 2. Крила Донбасу в аут. Наразі. Є тайм-аут. Залишилося менше хвилини ігрового часу у першому таймі. Повертають судді команди з тайм-ауту. Залишається 50 секунд ігрового часу. Цікаво, з яким рахунком підуть команди на перерву. Зараз 1-1. Кожна команда зараз намагається змінити ситуацію на свою користь, щоб піти на перерву з перевагою рахунку. Залишається 25 секунд. П'ятий номер Крила Донбасу. Чудово! Чудову розпасовку роблять зараз гравці Крила Донбасу. Але не замикає Колесніченко. Зараз Кірпань. Кірпань вибиває в аут. Крила Донбасу, Колесніченко. Один і... Повертаються команди з перерви. Розпочато другий тайм. Зараз Дудар з м'ячем, команда Вікторія 2. Розвивають так на лівому фланзі. Вибивають крило Донбасу в аут. Зараз Вікторія 2 з бокової. Водить у гру, пробиває. Чуємо, доторкнувся голкіпер до м'яча. Зараз буде кутовий. Повертають назад. Вікторія 2. Голкіпер доєднується до гри. От зараз можливість була добивати 23-го номера. Зараз намагається двох суперників обіграти. Дає назад. Залишається м'яч у Вікторії 2. Сингує зараз команда Вікторія. Не дає розслабитися своєму супернику. Дудар. Передає на правий фланг, 77-й номер. Пробиває.
відбувається загострення. Але поки що аут. Ну, ще один небезпечний момент. Не завершують зараз поки що ці небезпечні моменти голом у ворота суперників команди. Поки що зберігається нічийний рахунок 1-1. Непроста гра споглядається зараз. Кожна команда намагається здобути перемогу. Зараз Дудар з м'ячем. Передав на лівий фланг. Ну і далі бачимо, завершилася атака. Поки що втратили м'яч. Вікторія 2. І вже крила Донбасу розпочинають свою атаку, але втрачають м'яч. Перехоплення від Вікторії 2. Продовження. 77-й номер під удар. Рикошет. Відкрили Донбасу. Виходить м'яч за бокову. Летить м'яч далеко в аут. Ядгарі зараз з м'ячем. На Церта, на Кірпеня. Дудар. Пробиває здалеку. Рятує голкіпер ситуацію. Беднюк забирає м'яч з другої спроби, але забирає. Досить потужний був удар. Слідкуємо за розвитком подій на матчі. Карпенко зараз назад на Кірпеня. Відкриваються партнери. Намагаються вони широко грати зараз. Але доводиться йти назад. Відтісняють гравці крил Донбасу. Кірпень. Обіграє Банікова. Проходить сам на фланг. Прострільна передача! Проходить ця прострільна передача. І Вікторія 2, Карпенко. Захар замикає цю передачу. Восьмий номер. 2-1 на користь тепер Вікторії 2. На шостій хвилині матчу забиває Вікторія 2. Виривається трохи вперед. Крила Донбасу з м'ячем. Чекають підтримки. Дев'ятий номер, ударна позиція. Рикошет і м'яч забирає голкіпер спокійно. Скидає Дударю. Пресингує його Банніков. Ну а далі Карапетян зараз не зміг пройти. Захист крил Донбасу вибили на аут. Карапетян втрачає м'яч. Карапетян на правому фланзі намагається пройти. Банніков закриває корпусом. Випускає м'яч спокійно за бокову. Не дає супернику пройти. Зараз небезпечні такі роблять простріли крила Донбасу. Ризикують певним чином біля своїх воріт. Ну от зараз не до кінця розібралися, втратили м'яч. Зараз Вікторія 2 вже з м'ячем. Дудар, Кірпань на лівому фланзі. Суддя показує, можна грати. М'яч не вийшов за бокову лінію. Кірпань практично один залишався. Віддає. Під удар на Ядгарі, але не встигає.
Бедньок вибиває вперед. Банніков просить м'яч, дають під удар. Блокує, удар цей удар. Розігрують, непогано суперник крил Донбасу. І зараз одразу в контратації біжають суперники. І пропускають цю атаку, забивають гол. Вікторія 2 в тандемі зі своїм голкіпером. Збільшують цей рахунок на дуже жвавій контратації. І рахунок стає 3-1. Бачимо. Арбітр показує штрафний удар. Бачимо, як проходив перший тайм, як тримала перевагу крила Донбасу, як потім зрівнялася нічия. І ось у другому таймі, в першій половині другого тайму, вже ми бачимо провал в захисті команди крил Донбасу. Два м'ячі залетіли у їх ворота. І вже доводиться відіграватися команді крила Донбасу. Подивимося, як буде це відбуватися. Вікторія 2 зараз набрала обертів. Показує трохи якіснішу гру зараз Вікторія 2 у другому таймі. Ой-ой-ой, неочікуване рішення від голкіпера. Скинув м'яч фактично під удар Баннікову. Закидає на Кірпеня. Не встигає. Кірпень перший на м'ячі. Перший на м'ячі Беднюк. Ну а тепер Кірпень один на один. Довго думає Кірпень, вирішував чи сам, чи підключати Дударя. І вже встигли гравці крил Донбасу повернутися назад і ззаду вискочити і відібрати м'яч у Кірпеня. Чудова була можливість, реально вихід один на один. Треба в таких моментах теж не боятися брати ініціативу на себе, завершувати до кінця ситуацію. Зараз два гравці Вікторії 2 одразу блокували атаку крил Донбасу, відібрали м'яч. Банніков намагався дати пас, не проходить. Кірпань! Незадоволений Ядгар рішенням Кірпеня. Підключався до атаки, очікував пас від свого партнера. Беднюк. Банніков закидає одразу наперед. Суддя призначає штрафний удар по свистку у бік воріт Вікторії 2. Намагався розіграти Банніков і Назаров. Не влучили у площину воріт.
непоганий шанс був зменшити відрив у рахунку. Наразі 3-1 крила Донбасу поступаються у поєдинку Вікторії 2. Залишається ще 7,5 хвилин ігрового часу. Повертають м'яч назад на Кірпаня. Карпенко відкривається в центрі. На Едгарі! І один на один з голкіпером. Він вирішує це питання на свою користь. 4-1. Вікторія 2. Збільшує відрив від свого суперника. Помиляється зараз крила Донбасу. П'ять-один. Поки що тайм-аут для команд. Крила Донбасу беруть тайм-аут, бачать, що розвалюється в них зараз гра, щось іде не так. Пропустили вже декілька м'ячів поспіль. Продовжується гра після тайм-ауту. Наразі крила Донбасу з м'ячем. Фолить Вікторія 2. М'яч залишається зараз у крил Донбасу. Десятий номер. Пробиває, але влучає у суперника. М'яч іде за бокову. Залишилося 5 хвилин у другому таймі. Треба повертатися назад крилом Донбасу. Карапетян був зараз майже один. Не встигає мозговий на цю передачу від Банікова. І м'яч уходить в аут. Беднюк підключається до атаки своєї команди. Ось небезпечно, Назаров помиляється. Відбувається зараз сутичка між командами. Ну
що ж, доводиться споглядати неспортивну поведінку зараз команд. Отримає червону картку 20-й номер. Одразу декілька жовтих карток було роздано гравцям, які спричинили таку ситуацію. Гра відновилася. Хрило Домбацо з м'ячем. Беднюк підключився до атаки. Пропускають передачу таку Хрило Донбаси. Втрачають м'яч. Зараз Вікторія 2. Продовжує гру. Зараз Вікторія 2 поки грає в чотирьох. Мають певну перевагу зараз Хрило Донбасу. Банніков перехоплює. Йде в атаку. Просувається і не замикає. Не виходить замкнути цю передачу зараз у Хрило Донбасу. Залишається майже 2 хвилини матчу до завершення. Моргун намагався зараз розвинути атаку свою. Зараз 7-й номер отримує травму у зіткненні з Ядгарі. Штрафний удар показує арбітр. Банніков дає пас на голкіпера. Проходить 7-й номер майже у штрафний майданчик. Не дають йому пробити. Але гарний прохід відбувся. Меднюк, правий фланг, центр повертають на Баннікова. І Банніков не точно дає пас. Ядгарі з м'ячем. Моргун. Ох, не розібралися зараз гравці.
Крил Донбасу, Назаров. Несподівано змінює траєкторію м'яча, і голкіпер вже не встигає ні на що реагувати. І м'яч просто автоголом залітає у ворота Крил Донбасу. 6-1. 6-1. Програє. Програють Крила Донбасу. Залишається 50 секунд до завершення матчу. 6-1. Пробува зараз сьомий номер. Влучає у поперечину. Зараз з бокової лінії. Вікторія 2 вже розіграла м'яч. Залишається 20 секунд до завершення матчу, чисто ігрового часу. Наприкінці матчу відбувається багато зараз зупинок. Призупиняється час, потім знову відновлюється, тому буду вас тримати в курсі подій. 15 секунд до завершення. Кірпень намагався пробити, Банніков блокував цей момент. Но наразі ми маємо продовження атаки Крил Донбасу. І лунає фінальний свисток арбітра. Завершується